Шановне зібрання, дозвольте урочисту частину свята оголосити відкритою. В Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулось урочисте нагородження миколаївців. Захід був присвячений святкуванню Дня державного прапора та Дня незалежності України. Серед тих, кого відзначили, люди різних професій. Є медики та вчені, військовослужбовці та волонтери, політики та журналісти. Всього було нагороджено 34 людини. Від імені Миколаївської обласної державної адміністрації дозвольте привітати вас з найголовнішим національним святом – Днем незалежності нашої держави. Це свято кожного з нас, тому що воно об'єднує нас в єдиному прагненні до свободи, миру і любові до нашої держави. Однак за встановлення нашої державності ми заплатили і продовжуємо платити дорогу ціну. З рук голови обласної ради отримав подяку учасник бойових дій на Донбасі старший сержант Антон Петришин. Чоловік протягом 2 місяців разом з військовими побратимами прикривав лівий фланг Донецького аеропорту в 2014 році. Це як наші хлопці, які безпосередньо були в аеропорту, як вони боронили нашу Україну, боронили сам аеропорт. Коли в нас не було обстрілів, то в них обстріли ніколи не прекращалися. Антон Петришин каже, для нього прапор став гордістю нашої країни і символом української незалежності. Звичайно, ми вивішували свої прапори, хоча деякі хлопці казали, що не треба робити, бо це для терористів дуже поправка на вітер там і всяке таке. І дивились, як наші хлопці прапор виносили постійно на аеропорт, вивішували. Це я бачив сам лічно в бінокль. Також відзнаку отримала старший інспектор корабельного районного відділу пробації Світлана Березова. Жінка допомагає особам, які перебувають в місцях позбавлення волі або звільнені від відбування покарання, працевлаштуватись. А особи, якщо це, наприклад, особи молодіжного віку, ми їм допомагаємо. Якщо ця особа хоче навчатися, ми йому надаємо змогу у навчанні. Світлана Березова каже, що вони активно беруть участь у святкуванні державних свят, адже на День незалежності їхні підопічні братимуть участь у параді вишиванок. Сергій Король, Наталія Якобсон, Олег Усаїнов. Головна новина.